Дуже прохолодно сьогодні в Одесі. Я б сказала, холодно, якщо чесно. Я ще й перевдяглась в купальник. Бачите, люди всі вдягнуті, але море, як завжди, гарне. В цьому році воно дійсно гарне. От ніколи такого не було, щоб кожен день море було прозоре, чисте і таке прям... І квіти в цьому році дуже класно. Вони так цвітуть, пишні. Сонце не палить, і вони такі от гарні. Фудкорт на Ланжероні. Ось так це все виглядає, така атмосферка.